До 2030-го це супер екологічне місто, це місто велосипедистів, це місто громадського транспорту, це місто електромобілів, це місто чистого повітря і питної води з крану. Я думаю, Луцьк стане набагато більшим, покращиться інфраструктура, зникнуть совкові будинки, збільшиться населення Луцька. Мені би хотілося, щоб це було більш зелене місто, більш екологічне місто, місто інтелектуальних вихованих людей, місто, в якому багато інноваційних стартапів, де люди не бояться починати власну справу, навіть якщо помилятимуться, де люди відкриті є до світу, до тих, хто приїжджає сюди, в наше хороше казкове місто. Щоб розвивалося, щоб гарно, щоб архітектура якась була приваблива в місті Луцьку. Чистим, я надіюсь. Мені хочеться, щоб добріші люди були, щоб посміхалися більше. Думаю, що просто частіше більше слідкувала за екологією, тому що часто йдеш і просто куча сміття на дорогах, це трохи неприємно. У 30-му році хотілося, щоб його бачити дійсно європейським, охайним, не тільки центр, а й окраїни нашого міста. Правильним, точним і з загадками. Чепурний. Щоб більше... Щоб більше квітів було. Так, так. Менше мусора, менше цього запахів поганих, щоб було більше розваг для молоді. Було б непогано, якби в міському парку був якийсь більше водних атракціонів. Щоб дерева вам світились. Електрокари, там стоянки, що заряджають машини. Я хочу, щоб в Луцьку зробили парк для вигулювання собак. Макдональдс. Ну, щоб, якщо королі із принцесами не вмерли, то ще їх могла би побачити.